з марафону. Давайте. Це перша бригада вставала. Можна і не раз. А де саме? Село Тарбальне. Старовишівський район. Де вони вас отримували? В підвалі. Потім підняли на перший етаж. Боксі. Як зараз настрій? От потрапили вже додому. Що найперше хочеш? Не віриться. Не віриться? Є якісь побажання, можливо? Хочеться, щоб добрали поскоріше, щоб наші хлопці. Дякую. Скажіть, будь ласка, що найбільше тримало, там вас допомагало втриматися в тій ситуації в полоні? Сім'я. Хотілося додому. До вас мали можливість зателефонувати? Ми ходили на роботи, брали телефон. Телефонували самі до нас. Дякую. Будь ласка, назвіться. Я Кондрацюк Олександр Анатолійович, командир зенітно-ракетно-артилерійського дивізіону 51-ї бригади, яка дислокується в місті Володимир-Волинський. В полоні знаходжусь 25 серпня, був звільнений 26 грудня. Яким чином ви потрапили в полон? Ну, ми знаходилися в населеному пункті Дзеркальне, там був на нас в кільце ворожих військ. І без вихідя таке трапило, що всі потрапили до полону. Це всі волиняни були? Чи ні? Ні, там була не тільки наша бригада, були і інші частини. І мобілізовані з інших областей, ну, більшість волинян. Де ви саме перебували? Місто Дзеркальне. А ні, куди вас повезли потім? Повезли населений пункт Сніжне. Після того офіцерський склад був направлений до міста Донецька.